Ти готова до зустрічі з духом батька? Ці бідні жінки. Він їх затягував у ліс, душив. Коли його піймали, божився, що не убивав. А потім помер у камері. Суду так і не було. Але я хочу знати, це правда чи ні. Він вбивав їх. Тоді почнемо. Коли ніч опуститься на коло, коли дзеркало віддасть свою чорну силу, душа невинна оживе і прийде за нами. Ми повинні сплатити їй борг за відняте життя. Мій батько, він прийшов. Він вбив її. Боже, він її вбив. Бачила твоє повідомлення. Щось нарив? Тут таке діло щодо нашого шефа. Сусід з Мішка, Сергій Саянов, помер від ножового поранення. Тіло знайшли біля будинку з Мішка. Вон як? Так, є речові докази, що можуть вказувати на сутички з дівчиною. І водночас в тому ж районі був ряд нападів та зґвалтувань за описом. Ну, нападник схожий на Саянова. Це ще холодно, Тарас. А зараз буде гарячіше. Одночасно з тим, донька Смішка залишила школу через загадкову хворобу. Але Леонід веде цю справу, і вона ще досі не закрита. То Філін вважає, що Саянов напав на дівчину, і вона, захищаючись, вбила його. Так, саме так. І Леонід знайшов якісь докази, шантажує Смішка і відтягує справу. О, Макса знову немає. Ви так під обід будете з'являтися на роботу. Макса викликали в школу до Олі. Він попереджав, що буде пізніше. Добре, почнемо без нього. У нас нова справа. Можу сказати, дуже специфічна. Хтось чув про Маргариту Грабовську? Чекайте, ясновидиця Магда Граб. А ти її звідки знаєш? Тільки не кажи, що по ворожкам ходить. Ні, звичайно, але до неї ходить половина нашої еліти, якщо не вся. Таких людей потрібно знати в обличчя. Ну, ця еліта накрутила наше начальство, воно стоїть на вухах і каже, якщо ми не коротші строки не розкриємо цю справу, полетять голови. Така що з тією Магдою? Наврочила когось на смерть? Сама мертва. Знайшли сьогодні вранці у власному кабінеті. Вбили її в прямому ефірі, коли вона проводила магічний сеанс по скайпу. І свідок запевняє, що зробив це її батько, маніяк-душитель Степан Симоненко. Чекайте, Симоненко? Я пам'ятаю, він помер у СІЗО півроку тому. Отже, Кіра, Андрій, ви їдьте на місце, там вже експерти працюють. Тарас, а ви з Філом шукайте відомості в мережі. Шукайте мотив. Не вірю я в духів душителів. Я також. Привіт.
Вітаю. Привіт. Вітаю. Перевірили, як вбивця сюди проникнув? Вікна зачинені, двері не зламані. Що не дивно, духом же двері не потрібні. Благо, хоч ти не починай. Камера тут є? Ні, Магда гарантувала конфіденційність своїм клієнтам. А кров не її. Штучно. Ну, звісно. Її ж убив покійник-душитель. До речі, на ножі повно відбитків. А хто її знайшов? Патруль. Його викликала одна із клієнток. Бачила все, що сталося мало не в прямому ефірі. Ага, а ця клієнтка тут? Ні, наскільки я знаю, вона була десь у іншому місті. Тарасе, є якась інформація стосовно бізнесу Магди? Інтер'єр тут не бідний. Крім прийому клієнтів, Магда ще організувала свою магічну школу. Навчання чаклунів та магів. Ого, Кіра, тут така вартість, що нам так не жити. Штука євро в місяць, а тривалість навчання 10 місяців. І багато було охочих? Ну, якщо вірити форуму, то на світ випускали 10 магів на рік. Цікаво. Лас і ринок. Конкуренти у неї були? Були і не любили. Крім іншого, вона розвінчувала шарлатанів з числа магів та ворожок. А скільки людей працювало в цій школі? Лише Магда і її помічниця Олена Ворохта. Теж ясновидиця? Я так розумію, адміністратор. Ця Олена в сусідній кімнаті. Ридає. Її викликали, коли знайшли тіло. О, піду, поспілкуюся. Люблю заспокоювати знервованих жінок. Вона була справжня відьма. Я її так любила, як матір. Магда вижива, слава Богу, бо я вже подумала, вас убив дух мого батька. Боже, вибачте, ви не Магда. Так схожі, ви я... Ви хто така? Я Наталя Симоненко. Чекайте, це ви повідомили поліцію про вбивство Магди? Так, да, я. І це я в усьому винна. Магда так не хотіла викликати дух мого батька, але я її уговорила, і він її задушив. Наталю, заспокойтеся, Магду ніхто не душив. Її було вбито ножем. Що? Я ж її бачила. По скайпу мій батько, його дух, він підійшов ззаду. Магда захрипіла і впала. Я відразу подзвонила вам у поліцію і прилетіла сюди. На чому прилетіли? Ну, не мітліш. Ось, на літаку. Я в Одесі живу. У мене і запис є. Я хотіла записати свого папу на пам'ять з того світу, тобто з цього. Ось. Угу. А у котрій це сталося? Десь у 6 ранку. Магда говорила, перед сходом сонця найкращий час для таких ритуалів. Угу. Давайте пройдемо краще туди. Потрібно оформити вилучення відеоматеріалу. Будь ласка. А ви Олена, помічниця Магди, я правильно зрозуміла? Так. Скажіть, у вас є список контактів? Ну, всіх, хто так чи інакше до вас звертався? Так, звісно. Давайте ми звідси вийдемо, і ви мені його дасте. Добре? Так. Що за цирк? Я вже півгодини вам з Магдою нервую. Чого тут купа поліції? Вас обчистили? Ви клієнт? Клієнт? Я син Магди Граб. Тобто пасинок Олександр Коблін. Магду вбили. Як вбили? Що цим? Гутемом? Він же повинен її захищати. Як він тут опинився? Тарасе, а що в біса таке Гутем? Гутем – ритуальний ніж відьми або мага. Він єдиний у своєму роді, стародавній, передається у спадщину. Гутем вкрали днів 10 тому у Магди.
Магда була дуже зла. Вона наклала прокльон навіть на крадія. А як цей ніж міг знову тут опинитися? Не знаєте? Не знаю. Ви коли вранці сюди приїхали, речі перевіряли? Ну, крім ножа, більш нічого нового не з'явилося? Чи може щось зникло? Ні, нічого. А отем я не помітила. Ви знаєте, я не могла себе змусити глянути на мертву Магду. Що ж тепер за всім цим буде? Я ж трималася тільки на ній. На її дарі. Мабуть, все перейде до вас. Чи є ще якісь спадкоємці? Не знаю. Мачуха була з причудами. А у вас були хороші стосунки? До речі, а де ви були сьогодні на світанку? Почалось. Нормальні були стосунки. Я її не вбивав. А де був, де був. Гуляв, тусив. Точний план не складав. Не думав, що згодиться. Тарас, привіт. Привіт. Слухай, у тебе на пошті є список клієнтів Магди. Макс вже поїхав по адресах, до кого зміг додзвонитися. Перевір ще їх ти, добре? Може, з Філом щось знайдете? У, які люди. Відомий політик, хірург. Вже й такі люди теж вірять в магію. Слухай, а якби у тебе був шанс змінити щось у житті? Ну то що, я, Кіро, ні про що не жалію. А коли ти поруч зі мною, це вже робить мене щасливим. Ну, я взагалі не це мала на увазі. Ну, добре, а що там з експертизами? Причину смерті Магди підтвердилось? Так, колото-ножова рана. Так що вбивця точно не дух. Ну, принаймні, перша версія відмітається. Дивись, тиждень тому аутем Магди, яким її вбили, виставлявся на аукціон. А от вже зранку цей лот було знято з продажу. Продавець анонім. Схоже, він і був убивцем. Філ, а знайди нам цього аноніма. Ти знайшов його за IP-адресою. Юрій Вікторович Чубко. Колекціонер, меценат. Угу. Максе, зараз Тарас тобі скине контакт. Треба декого провідати, так? Просто зараз. Не знаю, що вам потрібно від мого чоловіка. Він у лікарні, в кардіології. Що з ним? Як давно він там? З учора. Серцевий напад. Я повернулася додому за гаманцем, а він лежить майже не дихає. А в руках у той дурацький кинжал. Юра! Юрчик, потерпи. Потерпи зараз. Швидка? Швидка, мене чоловік помирає. Лісова, 18, квартира 103. Його треба повернути. Негайно. Юрочка, бо... добре, добре, ти тільки не хвилюйся. Бо ми всі помремо. Швидка вже в дорозі. Я не в маразмі, Лорка. В телефоні номер Даніеля. Ножа треба повернути, бо вона нас всі вб'є. Хто така вона і кому Даніель повинен був передати ножа? Не знаю, але вчора ввечері я передала кинджал тому Даніелю, номер якого був у Юри в телефоні. Це ініш? Так, це він. Дасте номер Даніеля? Так, звичайно. Бу! А з ним треба бути обережним, кучерявий. Ножик то проклятий. Тепер ти будеш бачити душі всіх мерців, справи яких ти закривав невчасно. Та ну, Зоя Медисівна. До речі, я роблю все вчасно. Та ти це смішку скажи. От тримай свій звіт. Угу. На кинжалі відбитки Даніеля Кіма. Філ знайшов вже інформацію про нього в інтернеті. Угу. До речі, він... Мах у третьому коліні. Угу. Магістр космічних наук. Він і в нашій базі засвітився. Умовний термін за хуліганство. Угу. О, хтось зайдіть до мене ввечері. Буде готове токсикологічне дослідження рідини, що була у частці померлої. Угу. Зробилися мені. Звіт на загуби. Добре. У
Ви знаєте, я б вам не радив сидіти на цій стороні. Вектор. Вектор темних сил. Даниель Вікторович, тут я встановлюю вектор. Якщо вам темно, можемо додати світло. Ні-ні, ви просто не розумієте. Це ви просто не розумієте. Громадянку Грабовську вбито ножем з вашими відбитками. Камера зафіксувала вас на парковці за півгодини до її смерті. Ви прийшли до неї. Скажіть, чому ви вбили Магду Граб? Що, професійні ревнощі? Та ви що? У нас були різні вагові категорії. Я просто маг, розумієте? А вона... А вона вас вважала шарлатаном. І казала це публічно, от витяги із форумів. Клоун. Брехливий вимагатель грошей. Це ж її слова. І що з того? Я не вбивав Магду, я ще при своєму розумі. Ви взагалі знаєте, що вона була справжньою відьмою? А таке буває? Я теж в це не відразу повірив. Але потім сам благав зняти той дурнуватий прокльон. Награвся? Вибач. У нього просте вибачення. Мені байдуже. Я затупив, я визнаю. Магда, будь людиною, зніми свій прокльон. У мене скрізь одні проблеми. Чубко, він теж помирає. Так і знала, що це той слизняк. Замовив мій аутем. Половина школи має відійти Олені. Так, це моє остаточне рішення. Я вже все підписала. Увечері документи будуть у вас. Іди звідси. Магда, коли ти знімеш прокльон? Я подумаю. Іди геть! А що, якщо Магда справді залишила Олені половину школи? Олена не ясновидиця. Навіщо їй магічна школа? У Магди ім'я досить розкручена, на нього можна ще років 10 заробляти. Ну, або, скажімо, зайнялася цим сама. Олену завжди жаба давила, що Магда сприймає її як нездару. Без магічної жилки. А ви звідки знаєте? Я сам такий. Свого бачу за кілометр. Далі що було? А що було далі? Далі я пішов. Зняла Магда той прокльон чи не встигла тоді. Я можу сказати одне. Той, хто її вбив, обов'язково про це пошкодує. Так. Строк йому забезпечений. А як ти думаєш, через що одним душі померлих являються, а іншим ні? Дар якийсь. Мескалін. Хильнув потрійну дозу, і душі навкруги тебе такі хороводи водять. Вау! Вона приймала галюциноген? Вона сиділа на них. Постійно приймала. І ще. Якби не удар ножем, вона б все одно скоро померла. І, можливо, навіть в той же день. Як це? Чому? Буквально перед самою смертю з нашою відьмою стався інсульт. Через оце. І він був не перший. За останні кілька місяців у неї було кілька мікроінсультів поспіль. Наступний міг стати останнім. Цікаво. Якщо вона все одно помирала від мескаліну, навіщо їй добивати ножем? І ще, вона знала, що мескалін повільно її вбиває і продовжила його приймати? Очевидно. Бо після перших інсультів її лікували. Суцільні загадки. Так,
І з мескаліном не останнє. Тут ще дещо. Отже, що виходить? На ножі, крім відбитків Даніеля, виявилися ще одні неідентифіковані. У Даніеля Кіма на момент нападу на Магду підтвердилося алібі. Він був у нічному клубі з друзями. Треба відпускати. Що зі списком клієнтів? Я перевірив майже всіх, нічого особливого. Вони приходили, гадали, розраховувались, йшли додому. Магда половину свого бізнесу залишила Олені. А у банку нашої адміністраторки непогашений кредит – 100 тисяч доларів. І ще квартира під заставою. І якщо Олена за місяць не поверне борг, її виселять на вулицю. На що вона брала кредит? Власний бізнес, мережа аптек. Але вона прогоріла, пішла на роботу до Магди, кредит не платила, пішли відсотки. Наскільки я розумію, фармацевтичний бізнес можна відкрити тільки, коли є профільна освіта. Олена за фахом провізор. І ще, Філ встановив, що впродовж останнього року вона купувала галову кислоту у аптеці гормональних препаратів, з якої можна легко зробити... Маскалін. Маскалін. Якщо Магда знала, що він для неї небезпечний, то, може, вона його і не приймала. Може, це Олена її ними троїла? А навіщо Олені бити Магду ножем, якщо вона до цього її троїла? Хвилювалася, що отрута подія не на 100%, або хотіла заплутати нас. На ножі відбитки Олени не було. Були лише неідентифіковані. А ти от зараз із принципу мені суперечиш? Так. Припиніть. Ви обоє праві. Прибутковий бізнес – це переконливий мотив. Треба перевірити. Зранку цим займіться. Під час обшуку магічної школи у вашому кабінеті знайшли галову кислоту і готовий мескалін кустарного виробництва. А на склянці – ваші відбитки. Ну і що з того? Це заборонені препарати. До того ж, смертельно небезпечні для Магди. Навіщо ви її ним труїли? Я її не труїла. Вона сама. Я давала їй невеличкі дози. Це треба було для того, щоб ввійти в транс, так роблять ці ясновидиці. Виходить, вона продовжила його приймати навіть після того, як він став викликати у неї мікроінсульти. Мескалін? Лікарі казали, що справи серйозні, але про мескалін ніхто нічого не казав. Але вона могла їх просто не послухати. Робота для неї була понад усе. А без мескаліна працювати вона б не змогла. Ви знали, що Магда залишила вам половину свого бізнесу? Не знала. Ну, а що з того? А інша половина чия? Сашка кого ж ще? Хлопець знав про це? Ну, звісно. Але йому було це не цікаво так само, як і мені. Що б ми з цим всім робили? Могли продати? Магічну школу спільні власності? Таке. Без Магди нам це все було не потрібно. До неї приходили клієнти, носили їй купу грошей, ви навіть собі не уявляєте. Ви знали, що до Магди приходив Даніель, щоб повернути ножа? Ні. А де ви самі були цієї ночі? Дома. Спала. Сама. Зайнятий? Вже ні, кажи. Кіра просила перевірити алібі Олени за вчорашню добу. Вона там щось мутить. Завдання у роботі. Приємно працювати зі справжнім професіоналом. Що думати, це Олена Магду прибрала? А чекай, Філ тут знайшов ще щось.
Маршрут таксі. Виклик був на домашню адресу Олени через онлайн-сервіс. Дата – вчорашня ніч. Філ, а перевір, можливо, на місці висадки були якісь камери? Уже зроблено. Справжні професіонали не потребують постійних указівок. Ну, вибач. А він останнім часом такий вразливий. Ти що, знову щось нашаманив з його налаштуваннями особистості? Давай краще подивимося відео. Так, це Олена, а це Сашко, пасинок Магди. Чекай, вони були коханцями? В ніч вбивства кудись їздили разом, а зранку біля тіла зробили вигляд, що у них офіційні відносини. Дуже цікаво. Додаткова інформація на нового підозрюваного. Реєстр з колекторського агентства. Ну, так у Сашка були великі борги. А ось і банківська роздруківка. Раніше сплачувала його борги Магда, а потім перестала. Виходить, і у Олени, і у Сашка були борги. Думаю, за таких обставин продаж магічної школи врятувала б їх обох. Це факт. Що скажете? Ну, блін, що тут скажеш? Ну, грав, програвав трохи. Магду це бісило. Сплутала половину боргів, а далі сказала шукати роботу. І ви знайшли вихід із ситуації і почали качати гроші з Олени. Я вас прошу, вона сама до мене причепилася. Ви хотіли грошима прив'язати до себе хлопця? За кого ви мене маєте? Сашко, це не мій рівень. А чому тоді ви з ним цілувались минулої ночі? Ну, так, він мені подобався. Але не настільки, щоб втрачати голову. Ну, так, ми сходили, декілька разів попили з ним кави. Сходили в кіно, ну, от і все. Олена залишалася у вас ночувати. Сусіди бачили. То що? Вона велика дівчинка, а їй не дурний опиратися. А може це любов? А ще це дуже гарний мотив позбутися Магди. Обох борги, обоє спадкоємці. А разом простіше спланувати вбивство. Ми? Вбили Магду? Ні, ми в ту ніч були разом. Спочатку ми були у Сашка, потім ми поїхали в гральні автомати. Повернулися вже під ранок. Я до себе, мене по дорозі видзвонили ваші, а Сашко поїхав до себе додому спати. А де Макс? Його й досі нема? Слухай, Кіро, таке діло, Кіро. Філ виявив посилені на вантаж на інтернет-мережу в офісі Магди. Але в ті дні вона була у лікарні. Може, Олена розгорнула бурхливу діяльністю? Рекламувала школу, шукала нових слухачів? Не зовсім. Схоже, то були сеанси по скайпу. Які ще сеанси? Магда ж не залишала лікарню. Так отож, Кіро, ворожки не було, а з'єднання було. Філ, а знайди мені, будь ласка, особистий телефон Олени. Для тебе, Кіра, усе, що завгодно. Я теж тебе люблю. Слухай, та я тут просто подумав. Ну, ми все працюємо та працюємо. Ну, потрібно якось розвіятися. Ну, як колись. Піца, старе добре кіно. Я за. Філ, ти що, гадаєш, що нам в житті містики не вистачає? Це класика і якраз відповідає моменту. Слухай, як на мене, чудовий вибір. Ну все, я тоді шукаю в гарній якості. Шукай. Не хочу вас відволікати, але в мене є новини по справі. У двох клієнтів із списка були скайп-сеанси, а одна їздила в офіс особисто. Але ж Магда була в лікарні. Хто проводив ті сеанси? Вони всі були не постійними клієнтами, до Магди звертались вперше. Вона була в напівтемряві і в образі в такому, що, як і на рекламних фото. Притому ніхто не може сказати на 100%, що це була саме вона. Я думаю, що вона могла наняти когось замість себе. До речі, з останньою дівчиною списка, як і Юля Сахновська. Я так і не зустрівся, поїду до неї після обіду.
Юлія Сахновська померла 2 доби тому. За кілька годин до смерті Магди. А через кілька годин після смерті Юлії з її IP-адреси на адресу магічної школи відправили якесь повідомлення, але його відразу витерли. Я вам співчуваю. Юлічко, донечко, тільки вчора поховали. Від чого вона померла? Її вбили лікарі. Вона 2 тижні ходила в поліклініку, а вони так і не зрозуміли, що це апендицит, аж доки він не лопнув. І не стало вже пізно. Вона померла в лікарні під час операції. А хто у вас там? Це Яночка, моя молодша. Скажіть, будь ласка, а може Юля зверталась до якихось ворожок? Чого це раптом? До чого тут ворожка? Не ходила вона у поліклініку. До Магди ходила. До якої ще Магди? Це якраз ворожка. Як же так? Яно! Скажіть, вона сама ходила чи спілкувалась з нею по скайпу? І так, і так. Магда сказала, що це не хвороба, а порча. Що її зроблено насмерть першою дівчиною Вовки. Вовка – це? Юлькін хлопець. Магда сказала, що за 10 сеансів зможе зняти порчу. І це було дуже дорого. А платити треба було наперед. І вона заплатила? Продала сусідці норковий полушубок за півціни. Боже мій! Дитино моя! Що ж ти наробила? Скажіть, може вона записала своє спілкування з Магдою по скайпу? Записала, щоб мені показати. А ви могли б нам його відправити? І ще одне питання. Хто, окрім вас, знав, що Юля зверталась до Магди? Так, звісно, все буде пучком. Да, успіваю, звісно, тут чисто. Все нормально. Буду вовремя. Доброго дня. Доставка квітів? Я там вас робив замовлення на сайті. Так, на 9 вечора. Оформити мовою квітів? Можна. Давайте. Ти найкраща. Дякую. Ти що? Кіра чудова, я навіть сперечатися не буду. Але знає вона, який ти. Ну, простий. Коли їй щось потрібно... Кіра розуміє все. І вона не маніпулятор, якщо ви про це. Не ображайся. Просто не хочу, щоб ти збирав своє серце з уламків. Бачу, невчасно. Ні, я вже йду. З уламків. Що в тебе? Дивись, ось номер машини. Пробуй, будь ласка, по нашій базі. Це база внутрішньої патрульної служби. Бачиш, біля номера примітка. Не зупиняти. Так, я так розумію, що це тільки для нашого вищого керівництва. Само собою. А взагалі, звідки в тебе цей номер? З ним сьогодні Гнилоква зустрічався. І я не хотів, щоб це хтось побачив. Я щойно був в лікарні, розмовляв з лікарем Юлії Сахновської. Він каже, що в неї все ще була знайдена якась трава, яку раніше давали знахарки вагітним. Так ось ця трава ускладнила її стан і, можливо, привела до внутрішньої кровотечі. Фактично, якби не вона, дівчину можна було б врятувати. А навіщо Юлія її приймала? Вона була вагітна? У тому-то і справа, що ні. Але її хлопець Володимир Ясько. В ніч смерті дівчини в лікарні кричав, що її вбила магія та бабка. А ось тут саме цікаве.
Після смерті дівчини він не виходить на зв'язок. Вийшов із лікарні і зник. Може, він вирішив помститися за Юліну смерть? Він же не знав, що сеанси проводить підставна людина. Філ, пошукай Володимира. Процес запущено. Мережа, навігаційні карти, сигнали мобільного – усе під контролем. Чекайте, так він щойно спалився. Гроші закінчилися. Зняття готівки з карти ЄСК, а банкомат знаходиться біля гуртожитку на околиці міста. Скинь мені фото цього ЄСК. Вже зроблено. Дякую. Філ, ти молодець. В лице знаю, а в якій кімнаті шукати, не підкажу. Друзі у нього тут взагалі живуть. Так отже він. Чому Юля пішла до Магди? Хтось порадив чи сама так вирішила? Я не знаю. Вона стала себе погано почувати, втомлюватися. Нудота постійно. Чомусь вона вбила собі в голову, що їй пороблено. Пішла до бабки та підтвердила. І понеслась. Ви бачили ту жінку, до якої ходила Юля? Ну так, мельком. Вона така темна, вище середнього зрісту приблизно. Навіщо підвозили? Не пробували до лікарів звертатися? Вмовляв. А вона ні і все. Та ще та ясновидиця сказала, що лікарі не допоможуть. Що нудота через те, що вона вагітна. Але її типу заговорила на смерть. А Юля що? Почала лікуватися. А потім Янка вмовила Юлю зробити тест. Виявилося, що вона не вагітна. І що був не токсикоз. Навіть якщо хлопець вбив, та цинічна потвора, що зробила таке заради грошей, винна не менше. За його описом, Юлю приймала Магда. Але в мене є одна думка. Тільки одна? Я у Юліної сестри взяв запис сеансу по скайпу. Запис поганий, майже нічого не видно, і лице цієї ворожки у темряві. Але, можливо, наші гені зможуть звідти щось дістати, і ми дізнаємось, хто ця шахрайка, яка довела дівчину до смерті. Все. Навіть не подякуєш за гарну ідею? Я не знала, що тобі потрібна подяка за виконані професійні обов'язки. Ну, як на мене, це вона, Магда. Тарасе, цього не може бути. Вона була в лікарні. Обробку відео завершено. Я застосував новий... Ти молодець, але давай спочатку результат, а потім... подробиці процесу. Недооцінка заслуг прокляття усіх геніїв. Тримайте ваш результат. Чекайте. Так це ж... Ось ви проводите сеанс по скайпу з Юлією Сахновською. А ось ваше відображення у дзеркалі. А вже через годину після другого сеансу на вашому банківському рахунку осіли Юліні гроші. Так ви гасили кредитну заборгованість. Виключіть це. Це саме ви, Олена, видавали себе за Магду. Юля була готова платити великі гроші за зняття порчі, якої не існувало. Або гнійний перитоніт, від якого вона померла через 2 тижні. Я не знала, що вона помре. У мене не було іншого виходу. Серйозно? Магда хворіла. Клієнтів ставало менше. Проценти по кредиту зростали. А тут ще Сашко. Я здогадувалася, що він зі мною лише через гроші. Ви закохалися в нього? Мені потрібні були гроші і багато. Збирайтеся. Вас затримано. Це результати експертизи на ножі, яким вбили Магду. Ваші відбитки пальців.
Коли Юлі не стало, я одразу ж поїхав на ту адресу. Серед ночі. Лікар мені сказав за цю траву довбану. Я зрозумів, що вона взяла її у мати. Як ви увійшли? Там було відчинено напівтемрява. І знову ця бабка. Якусь там поругу комусь несе. Говорили про якогось духа-душителя. І мене просто клеймануло. Душа невинна оживе. І прийде за нами. Ми повинні сплатити їй борг за відняте життя. Батько, він прийшов. Він вбив її. Боже, він її вбив. Ні про що тоді не думав. Тільки б зупинити цю бабку. Помститися за Юльку. Що було далі? Та тітка, що кричала з екрану, мене побачила. Я труханув. Заліг на дно у знайомого. Вона вас не розгледіла. Я не жалкую, що вбив цю жабу. Так і запишіть. Щоб вона більше нікого до смерті не довела. Я вам співчуваю, правда? Я сам собі співчуваю. Я через цю жабу не зміг потрапити на похорон Юлі. Думав, що ви на мене там чекаєте. А можна мені перед зоною хоч раз потрапити на могилку Юлі? Я спробую вам допомогти. Але, Володю, хочу вам дещо сказати. Справжня винуватиця цієї афери жива. Ви помилились. Справжня Магда ніколи не приймала Юлю. Весь цей час вона була в лікарні. Але я вам обіцяю, що вбивця Юлі буде покарано. Так я ж їй кажу, мовою квітів, найкраще в світі. Слухай, я в шоці. Притягли мені цього їжака. Ну. Я ж кажу, це якась помилка. А вони що? Вони кактус символізує завзяття замовника квітів. Ви йому потрібні, він вас любить. І у вас гарне почуття гумору. Та ладно. А що, ні? Ну, а що скажеш так? Я скажу, що хочу випити за найкращий вечір мого життя. Угу. Я сподіваюся, він такий не останній. Гарний тост. Гарний ти. А я щасливий.